змирити українську владу з опозицією і протестувальниками ладна організація з безпеки та співпраці в Європі. Її засідання сьогодні так і стартувало в Києві, і генсек запропонував своє посередництво у врегулюванні політичної кризи в країні. Як налаштовані її учасники, дізнавався Едуард Ганишевський. Хоча деякі західні політики і закликали бойкотувати засідання, на Раду міністрів ОБСЄ приїхали делегації з понад 70 країн світу. Офіційна мета – підбити підсумки та напрацювати план дій організації на майбутнє. Однак події в Україні внесли свої корективи. Високих гостей зустрічає зо 20 мітингувальників із закликами припинити застосування сили проти євромайданівців і журналістів. Міліція не перешкоджає. Уже в холі вітання від міністра закордонних справ України, який водночас виконує обов'язки голови ОБСЄ. Він і відкриває засідання. Далі слово бере Микола Азаров і одразу переходить до болісного. Зі сторони частини протестуючих екстремістські є сили. І ці екстремістські сили проводять зараз лінію на захват государственных учреждений, зданий. Они нарушают закон. Это не европейский путь развития. И мы призываем, что все спорные вопросы должны решаться за столом переговоров. Мета ОБСЄ – дотримання миру, демократії та свобод людини. На останньому пункті наголошує майже кожен доповідач. Розбудова демократії буває болючим процесом, і в ньому немає альтернативи діалогу між урядом, опозицією і демократичними інституціями. Тим часом у кулуарах журналісти нагадують західним посадовцям про нещодавно побитих Беркутом колег і демонструють каску та жилет із написом «Преса». Гості знову закликають українську владу якнайшвидше покарати винних. Едуард Ганишевський та Олег Писарець. Інформаційна програма «События».